Вітаю! В ефірі «Книга скарг». І нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити хмельницьким деревам, а точніше тому, що залишилось від них після омолодження. Омолодження дерев. Каліцтво чи друге дихання? Цієї весни Хмельницький не впізнати. Одразу впадають в око дерева, над якими хтось добряче попрацював із пилкою. Це – результат роботи хмельницьких комунальників, які завзято взялись за обрізку дерев у місті. Хоча вони називають цей процес омолодженням, а ще запевняють – це надасть деревам другого дихання. Проте чимало містян невдоволені таким тотальним омолодженням дерев. Вважають, що комунальники перегнули палицю, адже подекуди залишилися самі обрубки стовбурів. Бачите, як зробили? Дуже оголили. Прямо. Вже б, знаєте, що вже б взяли пеньки, зробили, та й все. Вони перегнули палку, це вже виглядає не так красиво, як колись. Ще дуже сонце із-за цього заважає. Я думаю, що їм треба зупинитися. Трохи варварсько підноситься до дерева. Трохи варварське. Но дерево мовчить, тому що дерев'я умирають мовча, вони не кричать. Якщо, допустимо, дерево вже стареньке, його зрізало, на його місце посадити молоді саджанці посадити. Бо тому що дерево – це кислород, озон, і цим повітрям дихає. У 16-му році було омолоджено по вулицях міста і парках приблизно 946 дерев. У 17-му році, за перший квартал 17-го року, було омолоджено близько 600 дерев. Це на вулицях міста. На прибудинкових територіях, якщо брати 16-й рік, то близько 50 дерев було омолоджено, а цього року 96 дерев за перший квартал. В управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради запевняють, що в обрізуванні дерев керуються правилами утримання зелених насаджень. У 2015 році на території міста Хмельницького, в центральній частині міста, Львівський лісотехнічний університет, відділення садового парку господарства, продало нам інвентаризацію зелених насаджень. Відповідно до даної інвентаризації, у нас зелені насадження, вік яких вже більше 60 років. Наприклад, вулиця Володимирська, там середній вік каштанів складає 80 років. Що є вже дань при нормативах от експлуатації, нормальної експлуатації дерев є 60 років. Тобто після 60 років дерева вже починають старіти, і через то вони переходять в розряд більш таких аварійних. Сама процедура омолодження служить для того, для збільшення експлуатаційного віку дерев. Тобто ми їх омолоджуємо, і цим дерева дають новий приріст, дають нові гілля, і ще багато років. Ну як багато? Ну, це 20 років, це мінімум, що вони ростуть, нормально розвиваються. Я вам скажу таке, що з практики, почали омолоджувати дерева десь приблизно з 2000 року. З тих років ще не було випадків, щоб дерева засихали, чи що вони нормально переносять. Ми соблюдаємо всі норми. Тобто ми до початку вегетації і починаємо після початку вегетації. Тобто коли дерево знаходиться в стані спокою. Тоді ці роботи проводяться. На даний час ми вже закінчуємо ці роботи, як дерева вже пішли, вже почався сухорух, вже пішли розпускатися. Ми ці роботи на території міста призупиняємо. У парках-скверах залишили максимум гілок. Біля лінії електропередач – мінімум. Там, де можна, там, де парки, скверах були вічний вогонь, ми лишаємо більше дерева, тому що це паркова зона, там мають бути дерева формовані, ми лишаємо більшу крону, більше розвинути. На дорогах для безпеки пішоходів, автомобільного транспорту, так, ну, дерева вже ну, такі, будемо, що потихеньку відживають свої. Вони вже, все. Ми стараємося більше вкорочувати, але це все не шкодить дерева. Всі роботи ці виконуються на основі підтверджених документів, нормативів, по можливості лишаються гілки першого, другого порядку. Ми так і де можливо, ми це лишаємо. Це, повірте, ну, дерева майже 100% приживлюється після омолодження. Є дерева, які більше типу, схильні до обрізання, є менше. Це все враховується, це все при обрізанні враховується. Липа вона нормально переносить, каштан нормально переносив обрізання. Клен, звичайно, він чуть паршивіший, через то стараємося ми його лишати. Або дикі, у нас лишився вулиця Володимирська, якраз ці клени, вони ростуть на відрізку біля сквера Шевченка. Ми їх залишили зараз, ми будемо їх проводити омолодження осінню і будемо тільки оббивати верхні гіляки, будемо по мінімуму їх робити.
через те, що більшості дерев у центрі Хмельницького за 60, вони, переконують комунальники, можуть нести загрозу життю людей та їхньому майну. Зараз ці дерева, які знаходяться в місті, більша частина знаходяться, перейшли граничний вік. Граничний вік від 60 до 80 років, виходить, вік наших дерев. І завдяки великій кроні, парусності, гілля, вони несуть загрозу перехожим, автомобілям, мешканцям прибудинкових територій, пішоходам, які проходять скрізь ці тротуари, вулиці. І тому є потреба в омолодженні цих дерев. Омолодження, санітарна обрізка дерев взагалі є трьох видів. Санітарна, формувальна і омолодження. Омолодження фактично це крайня міра і в зв'язку з тим, що дерево старіє, багато сухих гілляк, і воно зупиняється в рості. Коли йде зупинка в рості, нема приросту того гілля, і дерево поступово, нема того сокоруху. І сохнуть гілля і просто стають крихкими, і коли великі вітри, вони просто починають падати, обломуватися і несуть небезпеку. Якщо дерево досягло критичного віку, допустимо, згідно правил утримання зелених насаджень, допустиме обрізання на 1/2-3/4 від висоти дерева. І якщо подивитись на вулицю Володимирську, розвернутися, то ми не всі дерева підрізаємо під одну гребенку, як кажуть. Ми стараємося максимум залишати скелетний гілок. Ну, якщо там є трухлявина, є сухе, є пошкоджене, то мусимо його обрізати. Так само є навіть такі дерева, в які вросли мережі електропостачання і освітлення. Ну, мусимо вирізати рем, і мій світло замінює ті провода. Як запевняє Микола Дроздов, у порівнянні з іншими містами омолодження дерев у Хмельницькому відбулося нормально. Ми не намагаємося омолоджувати, залишати тільки одні стовбури. Це нам так само треба це гілля вивозити, все. Нема в нас мети такої. Просто ми зменшуємо їх висоту, зменшуємо їхню парусність, крислатість. І тим воно стає більш таке опрятне і збільшується його вік. Від часів Радянського Союзу залишилися у нас в органах влади такі, як би його назвати, протокольні заходи чи такі заходи на публіку, значить, і в число них входить то, щоб навесні посадити там якусь алею, посадити дерева. Ми це бачимо по всій Україні, навіть міністри виходять. Мало того, що український день довкілля дещо невдалий, коли на день довкілля садять дерево, то якраз вони вже розпускаються і мало шансів мають пережитися. А з іншої сторони, навіть якщо посадка дерев проводиться вчасно, і це ми, громадяни Хмельниччини, можуть бачити також в заплаві річки Південний Буг. Дерева садяться, ну там цей день ще їх підільють. Потім за ними догляд припиняється, вони всихають. І я не знаю, який, ну дуже невеличкий процент, якщо того дерева приживеться, то це ще буде добре, а більшість дерев засихають. Екологи занепокоєні процесом омолодження дерев у Хмельницькому. Обрізка зелених насаджень в місті Хмельницькому, яка відбулася впродовж кінця минулого року і початку цього року, не завжди відповідає чинному законодавству, тобто, зокрема, правилам утримання зелених насаджень в населених пунктах України, ну а часто і не відповідає раціоналізму, а просто здоровому глузду. Що ми бачимо на сьогоднішній день? На багатьох вулицях нашого міста обрізано дерева майже до телеграфних стовпів. Рідко де ми спостерігаємо більш-менш правильне формування крони, коли обрізка гілля відбулася від третьої гілочки, що в принципі дозволяє дереву подальшому більш-менш розвиватися і рости. Але в переважній більшості ми спостерігаємо зовсім іншу картину. Спочатку треба все-таки визначитися з термінологією і поняттями, коли ж можна обрізувати дерева. Правила утримання зелених насаджень чітко про це пишуть, про те, що так звану
омолоджувальну обрізку, який називають правила утримання зелених насаджень в Україні, можна проводити тільки в тому випадку, коли дерево або старе, або в нього пошкоджена верхівка, або воно потребує саме таких радикальних методів, аби його врятувати. В нашому місті обрізаються здорові дерева. І зрозуміло. Але декуди вони вже просто вже старі. Старе не означає хворе. Якщо обрізати велику частину фотосинтезуючої поверхні, тобто гілля з великою кількістю листя, провідна система дерева не є ушкодженою, і відповідно навесні велика кількість органічних, неорганічних речовин з ґрунту буде підніматися до крони, до гілля, і там воно його не побачить. Буде елементарне випаровування води, але зворотнього процесу ми не побачимо, оскільки фотосинтезуюча поверхня буде незначною, буде малою, дерево не утворить органічної маси, тобто тих органічних речовин, тієї енергії, передусім, яка необхідна для його розвитку, не утворить тих органічних поживних речовин, які необхідні росту дерева. І зрозуміло, таке дерево однозначно стане хворим. За словами еколога, обрізку дерев краще робити навесні, а не восени та взимку. Оскільки правила утримання зелених насаджень передбачає обрізку дерев навесні, коли і погодні умови, і початок сухоруху сприяють тому, аби дерево відновилося після таких кардинальних і радикальних заходів. Але наша обрізка відбувається, як правило, взимку, або в кінці осені, або на початку весни, коли і при чому ми ніде в місті не побачили, щоб зрізувальна поверхня була оброблена чи фунгіцидами, чи навіть банальною масляною краскою, як про це пишуть правила утримання зелених насаджень в контексті обрізування. І саме в таку вологу погоду велика кількість грибків, різних шкідників спричиняють до ушкодження деревини, і зрештою таке дерево хворіє. Парадоксально, що ми бачимо в нашому місті, що на вулиці як Грушевського, так і Володимирський безпосередньо, дерева знесені там, де їх зносити не можна було. Вони це додатковий кисень, це додаткова тінь. В той час, як поруч, за кілька десятків метрів, росте чимала кількість дерев, ушкоджених омелою, які в першу чергу потрібно було піддавати оцій омолоджувальній обрізці. Ті дерева, яких потрібно було рятувати. На жаль, чомусь нищили здорові дерева. Є люди, які критикують нас і кажуть, що ми неправильно щось робимо. Але якщо взяти подивитись наші дерева і що ми робимо, і нас то, що критикує. Як знаєте, є ті, хто критикує, їх хто надає пропозиції, ті, хто робить. Ті, хто робить, завжди менше. Більше людей, які критикують і надають пропозиції. Ми запрошуємо людей на підприємство працювати, на вишки, на землі, на санітарну обрізку, на косіння трав. Будь ласка, приходьте, є вакансії і працюйте, показуйте, як треба працювати. Сподіваємось, що омолодження дерев піде їм на користь, і Хмельницький буде гарним і зеленим містом. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!